Фамільні коштовності дворянських та селянських родин України представлені у виставковому залі «Інтершику». Ці жіночі прикраси датовані 17-18 століттям. В основі експозиції – дукачі. Це великі монети з металевим бантом, оздоблені смарагдами та рубінами. Українки їх носили як намисто. Колекціонери запевняють, всі 200 експонатів унікальні. Жіночі прикраси у вигляді дукачів в Україні свідчили про рівень достатку панянки, шию якої вони прикрашали. Дозволити їх собі могла не кожна українка. Зазвичай ця розкіш була по кишені багатіям. Селян однією такою коштовністю користувались декілька поколінь. Її одягали лише на великі свята та наречені в день весілля. Жінка, коли її одягала, вона одягала праздник, вона одягала улыбку. І вони із себе излучають таке неповторіме сіяння. Назва прикраси «дукач» пішла від старовинної монети «дукат», яку носили на шиї серед бус. Українки для такого намиста використовували австрійські дукати, російські рублі, червінці, талери. Золоті та срібні дукачі виготовлялись на замовлення. Сьогодні вартість таких раритетів сягає десятків тисяч доларів. Фотохудожник Володимир Козюк розповідає, щоб поринути в атмосферу того часу, потрібно бачити не лише прикраси, а й їхніх власниць. Тож спеціально для виставки зібрав серію старовинних світлин. Сложность в редкости, их нету просто. Если поставить задачу сейчас найти 5 фотографий в национальной одежде с дукачами, я думаю, что вы за год их не найдете. Золоті та срібні дукачі, за словами колекціонера Олега Євпака, перестали виготовляти на початку ХХ століття. Причиною тому послужили війни, бідність, людям було не до прикрас. Свою колекцію чоловік збирав 15 років. Сьогодні її унікальність підтверджують і мистецтвознавці. Одно дело учить, ну, ходить по музеям, смотреть. В музеи, знаете, как всегда, руками не трогать, через стекло смотришь. А когда коллекционер привозит свои работы, есть возможность это все потрогать, ну, то есть прикоснуться к древности. Вінничани побачити виставку старовинних дукачів та ексклюзивних фотографій можуть до 16 лютого в галереї «Інтершик». Ірина Дідух, Юрій Кривошеєн, телеканал «Віта».